Інформаційну годину ми почнемо зі слів Зеленського, який вже відреагував на те, що сталося, на авіакатастрофу у Броварах. Він пише, що сьогодні у Броварах Київської області сталася жахлива трагедія. Розбився гелікоптер ДСНС, на місці падіння виникла пожежа. Станом на цю хвилину 15 людей загинули, і точне число жертв трагедії наразі встановлюється. Серед них міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, державний секретар МВС Юрій Лубкович, їхні помічники і екіпаж гвинтокрила. Травмовано 25 людей, серед яких 10 дітей. Станом на цю хвилину загинули 3 дитини. Невимовний біль. Гвинтокрил упав на територію одного з дитячих садочків. Доручив Службі безпеки України у взаємодії з Національною поліцією України і іншими уповноваженими органами з'ясувати усі обставини того, що сталося. На місці трагедії працюють усі служби. Мої співчуття усім рідним і близьким загиблих. Денис, Євген, Юрій, команда МВС, справжні патріоти України. Світла пам'ять усім, чиї життя забрав цей чорний ранок. Чорний ранок, насправді, стався через Російську нацистську федерацію, тому що якби не повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої країни, цього усього би не сталося. І будемо сподіватися, от Шарль Мішель, ти розповідав, написав у Твіттері і приєднався зі співчуттями щодо трагедії, яка трапилася в Київській області, і щоб закликаємо нас дивитися слух, і щоб наші міжнародні союзники теж наголошували на цьому, що не було би цієї трагедії, якби росіяни не здійснили повномасштабного вторгнення до України. Бо, як відомо, було повідомлення від Офісу Президента, що летіли усі, летіли в одну з гарячих точок. Є у нас інформація до цієї години в «Нью-Йорк Таймс». І розповідають наступне, що Сполучені Штати Америки передають Україні 150-міліметрові снаряди з баз зберігання в Ізраїлі та Південній Кореї. Ось така от інформація. Наразі, з даними видання, Сполучені Штати вже передали та обіцяли передати Україні трохи більше мільйона 150-міліметрових снарядів, повідомляють «Нью-Йорк Таймс», які використовують свої запаси зброї в Ізраїлі та Південній Кореї, щоб, власне, перекинути їх до України. Зазначається, що озброєння українських військових достатньою кількістю артилерійських снарядів – це частина широких зусиль Вашингтона для підвищення бойової міці Сил оборони України. Наразі США і інформація пообіцяли передати Україні трохи більше мільйона, ще раз підтверджують цю, написують New York Times, і розповідають наступне, що ізраїльські та американські офіційні особи повідомили, що близько половини з 300 тисяч боєприпасів з американських складів, які знаходяться на території Ізраїлю, вже відправили до Європи станом на зараз. Згодом вони будуть вже доставлені до України. Водночас підкреслюють, що деякі політичні керівники, військово-політичні керівники Ізраїлю сумнівалися у доцільності в принципі таких дій, оскільки досі не передавали до України озброєння. Але це ось озброєння не є насправді ізраїльське, а це американське озброєння, яке знаходиться на території Ізраїлю, якщо говорити про снаряди. Ізраїльські офіційні особи заявили, пише New York Times, що Ізраїль не змінив своєї політичної політики щодо не надання Україні летальної зброї, а скоріше погодився із рішенням штатів використовувати власні боєприпаси на свій розсуд. І йдеться в повідомленні Міністерства оборони, що на підставі, процитую його, на підставі запиту Сполучених Штатів Америки певне обладнання було передано Міністерству оборони з його запасів в Ізраїлі. Тобто позиція ізраїльтян не змінилася. Вони самі зброю не передають, летальне озброєння, але от боєприпаси, які американські, які знаходяться на території Ізраїлю, дозволили, скажімо так, погодилися із рішенням Сполучених Штатів Америки. Ось такі от. І ще паралельно є інформація в New York Times щодо південнокорейців. Південнокорейці абсолютно не були занепокоєні, не застерігали, нічого не обговорювали, просто погодилися із позицією Сполучених Штатів Америки 155-мм снаряди відправити із баз американських сховищ, скажімо так, до України. Нічого проти цього рішення абсолютно не мали.